shouldn't have bothered. Oh dear. I'm too honoured. You do me too much honour, Mr. President. Борис Джонсон знову неочікувано, знову в Україні. У День Соборності екс-прем'єр Британії та вірний друг відвідав міста-герої Київщини, а потім на Банковій зустрівся з президентом Володимиром Зеленським. Я бачив Бучу, бачив Бородянку. А ще ми проїздили повз Гостоми. Я бачив ліс, наслідки бойових дій. Це жахливо. Дуже жахливо. І таке продовжується щодня. Я зроблю все, що зможу. Справді зроблю. Дякую. У постраждалих жителів Бучі та Бородянки Джонсон розпитував про злочини загарбників і все нотував. Це неймовірно, коли ти повертаєшся сюди і знову починаєш працювати. Чи населення повернулося? 60% людей повернулося. А вже в Києві політики обговорили ситуацію на передовій, підготовку до саміту миру, який планують провести у лютому. Там сподіваються просунутися у реалізації формули миру президента Зеленського. Глава держави також подякував Джонсону за підтримку на саміті в Давосі. Те, на чому ми маємо фокусувати увагу, це на тому, щоб підтримувати Україну і надати Володимиру Зеленському інструменти, те, що йому потрібно для того, щоб закінчити цю роботу. І вони переможуть, вони можуть перемогти. Дайте танки. Саме там, на саміті в Давосі, Борис Джонсон отримав посвідчення почесного громадянина Києва. Про це жартома згадав напередодній президент, візитуючи із Джонсоном університет Шевченка. У мене до вас одне питання. Чому у вас чому ви особливий громадянин Києва? Я не особливий громадянин. А також про Укрзалізницю. У мене немає особливого потягу на Укрзалізниці. Ну, звичайно, жартую, ви великий друг України. Борис з самого початку цього повномасштабного вторгнення російської агресії був поряд з нами, я дуже гордий цим. І ви бачите, як народ України, як всі тебе люблять. Джонсон не розгубився і у свою чергу пообіцяв. Коли ви приїдете до Лондону, я сподіваюся, це буде скоро. І я сподіваюся, що навзаєм ви станете почесним громадянином і отримаєте безкоштовний проїзд. Це зекономить багато грошей для вас. Я хотів би сказати вам, що британський народ підтримує вас на 100%, на 1000%. І ми будемо продовжувати підтримувати вас стільки, скільки буде необхідно. Велика Британія – один із найпослідовніших союзників України. Лондон надає Києву всебічну підтримку у протистоянні російській агресії. Не лише зброєю та технікою, але й навчаннями тисяч українських військових. І правильний ритм задав саме Борис Джонсон, який за час повномасштабного вторгнення побував в Україні 4 рази. Політик тричі приїжджав до Києва у статусі глави уряду. Вперше – у квітні. Тоді Джонсон прогулявся центром столиці, зустрів прихильників і навіть отримав подарунок. Добрий день. Бородянки на шкафчики стояли, вот такие вот немножко остались, да. Я хотел бы их подарить. I'm from London. No, I'm from Kharkiv. No, so sorry. Thank you very much. Is it for wine or for water? Thank you very much. Дякую. І вам дякую. Thank you. Свобода Україна. Свобода Україна. Потім британський прем'єр був із візитом в Україні в червні. Hello. I'm Boris. The president. Come on here. Lovely to see you. How are you? Thank you so much. Третє він побував у Києві на День Незалежності. А ще Бориса Джонсона обожнюють українці. Йому дякують за підтримку на білбордах, в честь нього відкривають паби. В Укрзалізниці в політика навіть є свій особистий потяг – Борис Експрес. Адже саме цим транспортом британець завжди їде до України. Його крилаті фрази увіковічують в топонімах і піснях. Добрий день, everybody! Адже Борис Джонсон вчиться розмовляти українською, і у нього непогано виходить. Дякую. And this bomb, everybody. Слава Україні! Ярина Марків, подробиць, телеканал Інтер, марафон «Єдині новини».